І знову повертаємося до ралі-марафону «Дакар», в якому братиме участь об'єднана українська команда. За гучними словами та яскравим шоу, якими були усипані офіційні проводи колективу «Sixth Ukraine», стоять суворі будні надзвичайно складної гонки. У той час, як журналістам телеканала «Інтер» доведеться продемонструвати максимальне красномовство, щоб описати всі перипетії змагань, пілотам треба буде виявити не менший професіоналізм при проходженні спецділянок. Особливість перегонів «Дакар» полягає у тому, що брати в них участь можуть як професійні спортсмени, так і заводські команди, так і любителі екстремальних швидкостей, і останніх мало не в 4 рази більше. Статистика «Дакара» дуже красномовна, так само, як і книга рекордів цієї гонки. Приміром, у 2006 році було 766 гонщиків, 232 мотоциклісти, 347 гонщиків на 174 позашляховиках, 191 гонщик на 69 машинах, 760 асистентів для 109 машин та 129 вантажних автомобілів. Не закінчили перегони 40% від числа мотоциклістів, котрі стартували, 39% позашляховиків та 48% від числа стартувавших вантажівок. Цього разу маршрут пролягає північними районами Аргентини та Чилі, які відомі різноманітним і підступним рельєфом, а також кліматом. Щодня гонщикам доведеться долати до 700 кілометрів дуже складною трасою. Гори висотою 5 кілометрів над рівнем моря, пустеля та океанське узбережжя. Загальна протяжність маршруту близько 9 тисяч кілометрів, який поділений порівну між двома країнами. Понад 5 тисяч кілометрів припадає на спецділянки – найбільш складні відрізки шляху, на яких машина лишається один на один з трасою. Через це на перший план виходить питання надійності технічного оснащення автомобіля. То, що стосується «Дакара» цього року, ми поміняли блоки управління двигателем, поміняли електропроводку, понятно, вона нова, все стоїть. Поменяли приборы, которые позволяют нам отсчитывать там метраж для того, чтобы ориентироваться по легенде, которую мы имеем, как мы едем. Ну все, спортивные сиденья, вот такие вещи обычные, бытовые, просто то, что под спортсмена индивидуально подстраивают, понятно, что мы поменяли. Але як би добре не був підготовлений автомобіль, без майстерності пілота це все лише набір деталей та механізмів. Українська команда провела в тренуваннях не один місяць. В перегонах серії «Дакар» під назвою «Шовковий шлях», які проходили у вересні цього року за маршрутом «Росія-Туркменистан», команда «Sixth Ukraine» посіла 16-те місце, виконавши всі завдання, які ставила перед собою. Це була, по суті, генеральна репетиція «Дакар-2010». Українці перевірили готовність автомобіля і, головне, зберегли його в цілості. Залізний скакун підготовлений французьким ательє Faster SA і оснащений шестициліндровим бензиновим двигуном об'ємом 4 літра та потужністю 275 кінських сил. Після активної участі команди у марафоні Transoriental 2008, що проходить територію Росії, Казахстану та Китаю, машина сильно постраждала і була повністю відновлена силами українських фахівців. Реконструкція виявилася настільки об'ємною і серйозною, що Вадим Нестерчук тепер називає автомобіль повністю українським. До речі, праворуч від першого пілота в Південній Америці знаходиться штурман Євген Павлов. Це тільки на перший погляд здається, що представникам «Інтера» швидкість передачі інформації важливіша за швидкість на трасі. Оперативно передавати змонтовану картинку новин можна лише у разі випередження головних учасників ралі, тож майстерність пілота не завадить і працівникам камери та клавіатури. Відносно ЗМІ можна навести наступні цифри. У тому ж 2006 році всього 210 тележурналістів з усього світу отримали акредитацію на змагання, з котрих лише 140 прямували за гонщиками упродовж усієї гонки. Було 580 годин телетрансляції, які дивилися телеглядачі 178 країн, а телеаудиторія склала понад 150 мільйонів людей. Опыт вождения, ну, скажем так, любительский опыт вождения большой, но, конечно же, ни в какое сравнение с опытом вождения нашего пилота Вадима Нестерчука он не идет. И я сейчас просто учусь. Да, я сейчас учусь водить машину по-настоящему.
Отож, 2 січня із Буенос-Айреса стартує ралі-марафон «Дакар», у якому нащадки скіфів будуть змагатися на землі стародавніх інків. Команда «Sixth Ukraine» обіцяє їхати без особливих ефектів, які насправді є помилками пілотів та штурманів, а спокійно і впевнено дістатися фінішу. Як пожартував командир екіпажу Вадим Нестерчук, їхати треба так, щоб не втратити дорогою український прапор.